раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Юлія Дзюбло. Передовсім про таке. Протягом 3 тижнів в Україні триває освітній процес, як проходить навчання у Золотоніській громаді. Отримати субсидію можуть і внутрішньо переміщені особи. Як отримати допомогу, розкаже спеціаліст. Серія медалей, пастельні пейзажі, міні-скульптури. З нагоди 75-річного ювілею заслужений художник України Віктор Крючков організував персональну виставку. У російсько-українській війні загинув Володимир Кирюша з Корсуня Шевченківського. Сьогодні його провели в останню путь. Володимир був водієм розвідувального взводу окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Загинув 11 серпня під час виконання службового завдання на Харківщині. Без чоловіка залишилась дружина, маленька донька без тата. Воїн 1993 року народження. 14 вересня у річницю загибелі пластуна, капітана Збройних сил України та лицаря ордена Богдана Хмельницького Євгена Подолянчука на площі Слави у Черкасах влаштували церемоніальну ватру. Командир групи спеціального призначення, народний герой України, почесний громадянин міста Євгеній Подолянчук загинув 14 вересня 2014 року при обороні Донецького аеропорту. Йому було 23. Під час заходу вшанували пам'ять усіх пластунів, які полягли у російсько-українській війні, пише видання «Про все». З 2014 року за волю та незалежність нашої держави віддали своє життя 17 членів Національної скаутської організації «Пласт». Ще 6 всюдиходів вирушили від Черкащини в один із підрозділів військово-морських сил, що вибиває ворога на Херсонському напрямку. Таку автодопомогу надала Всеукраїнська аграрна рада. Від початку війни вона передала вже на фронт понад 400 одиниць техніки. І пам'ятайте, що Черкащина завжди з вами. Вітання командиру бригади, командуванню. Спасибо, спасибо. І хай ваш дух буде, не кажуть, нас вдохновляти, а черкаський... Служу українською. Ці автомобілі, звичайно, вони самі ходові, вони саме більше використовуються в умовах бойових. І задля евакуації наших поранених, і для того, щоб підвозити боєприпаси і інші матеріально-технічні засоби. Тому, дякуючи аграрній раді, яка вже передала понад 400 одиниць такої техніки в наші Збройні Сили, дякуючи іншим таким нашим прихильникам і підтримувачам Збройних Сил, ми наближаємо перемогу і сподіваємось, і ми це вже бачимо, що перемога за нами. Третій тиждень триває навчальний процес в освітніх закладах. На території Золотоніської громади цього року знання опановують понад 12 тисяч учнів. Навчання проводять в очному, онлайн та змішаному форматах. Детальніше в наступному сюжеті. Я дуже радий, що я прийшов у школу. Я дуже хотів побачити свою учительку, своїх однокласників. На уроки в нас дуже цікаві. На уроці в нас я пізнаю світ, ми дізнаємося багато нового про Україну та її сусідів. Артем серед тих щасливців, які навчаються повністю в очному форматі. Така ситуація в 13 навчальних закладах. Діти відвідують школу, відпочивають на перервах, спілкуються з однокласниками і вчителями. Це можливо завдяки тому, що навчальні заклади обладнані сховищами. В разі оголошення повітряної тривоги вчителі відводять учнів у безпечне місце. Протягом літа ми наполегливо готувалися до початку навчального року. Одне з питань – це облаштування укриття відповідно до вимог, а також вибір форми навчання. Якщо педагогічний колектив і працівники 100% виступали за очне на форму навчання, то батьки тут були неоднозначні. Але ми приклали багато зусиль для того, щоб все-таки в цьому їх переконати. 31 заклад громади віддав перевагу навчанню у форматі онлайн. Тут уроки відбуваються, як і в період карантину. В школі перебувають лише освітяни. Для навчання вчителі використовують соцмережі та сучасні цифрові платформи. Ми знаходимося в освітній платформі Meet. Я показую презентацію, а також відео на своєму персональному сайті. Стараємося йти в ногу з часом, використовуємо всі освітні технології, які дають можливість скооперувати учнів і дати їм зацікавленість до предмета. Півсотні шкіл громади обрали змішану форму навчання. Заклади мають сховища на випадок повітряної тривоги. Вони обладнані всім необхідним – від ліків і води до ліжок, які можуть знадобитися, якщо тривога триватиме довго. На жаль, місця в сховищах недостатньо, щоб розмістити всіх учнів. Тому частина дітей навчається вдома. То саме вирішували батьки.
Думки батьків розділилися в тому напрямку, коли частина класу обирає дистанційну форму, а частина класу обирає змішану форму. Ми виходимо з цього положення, ми працюємо так, що, наприклад, 10 дітей із класу ми можемо підключити, ми маємо такі технічні можливості до навчання через додаток Google Meet або конференція в Zoom, а частина діток знаходиться в класі і очно має змогу навчатися. Незалежно від обраної форми навчання, безпеці освітнього процесу в громаді особливу увагу надає районна влада. Керівниця військової адміністрації відвідала з робочим візитом кілька громад, ознайомилася з процесом навчання та оглянула укриття. Навчально-виховний процес у Золотоніському районі, він стартував активно, він буде продовжуватися з дотриманням усіх безпекових норм і карантинних норм. І маємо надію, маємо сподівання, що ті навчальні заклади, які сьогодні ще вивчають питання щодо облаштування своїх укриттів, найближчим часом вийдуть на очну форму навчання. А найбільше ми сьогодні спілкувалися з дітьми і з педагогічними колективами, ми очікуємо того миру, який ми вже бачимо, що найближчим часом наші Збройні Сили нам все-таки принесуть ту отриману, очікувану перемогу, і ми всі зможемо спокійно вийти на очну форму навчання, спокійно навчатися, розвиватися і крокувати в майбутнє. Владислав Бедринець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана». У Ватутіному продовжують підтримувати Збройні Сили України. Нині виникла потреба в маскувальних сітках осінньої палітри. Як пишуть вісті Черкащини, за цю роботу взялися працівники структурних підрозділів міської ради, виконавчого комітету та закладів освіти. Працюють оперативно, адже сітки, які використовувались у літній час, уже не забезпечують необхідного маскування. Ватутінці закликають громадськість усієї Черкащини долучатись до справи. Сітки можна плести у місцевих волонтерських центрах і навіть вдома. У Черкасах патрульні роти ТОР знову виявили осіб із, ймовірно, наркотичними речовинами. На вулиці Сумгаїцькій під час поверхневої перевірки двох молодиків у 28-річного знайшли один пакетик, а в 30-річного – 13. На вулиці Віталія Вергая інспектори помітили групу осіб, які викинули до сміттєвої урни згорток. Звідти патрульні дістали пачку з-під цигарок, а в ній – 14 пакетиків. Усе вилучене направили на експертизу. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Подати документи на субсидію можуть і внутрішньопереміщені особи. У департаменті соцполітики пояснили, як отримати компенсаційні виплати. З початком повномасштабного вторгнення Росії роботи тут додалося, адже право на такі кошти мають і переселенці. Перші місяці доводилося працювати понаднормово, розповідає начальник управління соціальної допомоги Катерина Бінусова. Починаючи з 2014 року і до сьогодні на облік стали понад 28 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Вони проживають у Черкасах та отримують різні види допомог, зокрема й компенсації за комірне. Дуже багато до нас було звернень внутрішньопереміщених осіб, які вказували просто адресу, давали договір в довільній формі, договір оренди в минулі періоди, і ми призначали їм субсидію на площу ту, яку зазначали вони в своїх інформаційних довідках. Урядом прийнято декілька постанов, це 333-490 постанова Кабінету міністрів, якою відрегульовані також відносини, тобто власники житла мають право на компенсацію для осіб, які розмістили внутрішньопереміщених осіб. Це майже 15 гривень на добу за одного розміщеного переселенця. З початком опалювального сезону суму планують збільшити майже вдвічі. Щоб отримати ці кошти, власнику житла потрібно зібрати пакет документів. Але головною умовою є безкоштовне проживання переселенців. Що ж стосується надання субсидій містянам, все залишилося без змін. У тих громадян, у кого субсидія була продовжена автоматично на літній період, і у кого не відбулися будь-які зміни в складі домогосподарства, хто не здійснив купівлю будь-якого товару, у кого немає купівлі більше ніж на 50 тисяч і немає депозитів більше 100 тисяч гривень, у них все залишається по-старому, тобто вони продовжують автоматично отримувати субсидію. Якщо до опалювального сезону фінансові справи поліпшились, субсидію необхідно переоформити. Спеціалісти управління радять не чекати до останнього, а завчасно подати документи. Приховування інформації щодо реального стану справ вашого гаманця передбачає повернення коштів. На сьогоднішній день проведено верифікацію отримувачів субсидій. І дуже багато випадків, коли люди скрили, так сказати, те, що вони або купили майно, або придбали майно, або купили валюту, або, наприклад, не задекларували те, що у них є банківські вклади.
Зараз за результатами Мінфіну проведена верифікація, відпрацьовується і буде проводитися робота з боржниками. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана». 75-річчя відзначив заслужений художник України та відомий медальєр Віктор Крючков. З цієї нагоди він організував персональну ретроспективну виставку, на якій презентував різні етапи своєї творчості. Там і серія медалей, присвячена відомим постатям, і пастельні пейзажі, і міні-скульптури. Із митцем та його здобутками познайомилась наша знімальна група. Знаний у черкаських колах митець Віктор Крючков відзначив свій 75-й день народження. Привітати та переглянути твори автора, збирані роками в межах однієї експозиції у музеї Кобзаря, прийшли пошановувачі. Серед яких і пані Ольга, яка знайома з автором із 2004 року. Я дуже люблю роботи Віктора Григоровича. От вони завжди такі світлі, теплі, вони такі домашні по-хорошому. От кожну з них можна повісити у себе вдома, те, що стосується акварелі. Вона створить і затишок, і прекрасний настрій, і те, чого зараз під час війни, коли не дуже легкий час, цього дуже гостро бракує. Виставка митця ретроспективна. Тут зібрані роботи різних періодів та проміжків часу творчості пана Віктора. Значна частина медалі зроблені художником. Усе почалося з такої для Альберта Недосєка у 1981-му. Зараз медальєр цікавиться новинками та підшукує нові методи. Ще такого ніхто не робив, от я зробив перший такий, і от воно в мене так пробило і пішло, бо я скульптор. І пішло-поїхало. І так потихеньку переросло вже в майстерність якусь. Трохи згодом на пленері в Каневі захопився живописом, зізнається пан Віктор. Його вчителем тоді став згаданий майстер Недосєко. Однією технікою митець не обмежується. Експериментує із кольором, деталями та текстурою. Мене просто тягне до кольору, як би сказати. Скульптура вона однотонна, а те таке різнопланове, кольорове і тягне. В дитинстві я любив зелений і червоний колір, от таке, щоб воно було аж очі їло. Охочі змогли зібратися завдяки Збройним силам України. Їм і присвятив виставку, зізнається сам Віктор Крючков. Одна з робіт має назву «Слава переможцям». Якби не було захисників, то не було б цієї виставки. І я не знаю, що було б взагалі. Ну, ми їм дуже вдячні. Принагідно автора нагородили медаллю за сумлінну працю від імені міського голови. Хочу сказати, що ваша картина «Слава переможцям» стала пророчою, якомога швидше. Тому що бажай перемогу розпочатися, я сподіваюся, що коли буде останній яблук, буде останній місце. Роботи майстра зберігаються за кордоном, зокрема у Ватикані. Він не лише медальєр та художник, а й управний реставратор, за фаховою порадою якого зверталися не раз. До нього на консультації йдуть і їдуть з усіх усюд, бо він справді вміє відновити речі із старих, таких занедбаних, навіть поламаних часом. Експонати він просто творить чудеса, він відновлює їм життя. Привітати члена спілки художників прийшов її очільник Роман Кравчук. З його слів, пан Віктор – шанована людина та багатогранна особистість. Його роботи вже побували, я думаю, і за кордоном. Це дуже високого рівня мистецтва. Оці його маленькі, мала пластика, настільки вишукана. Віктор Крючков потужно працює у тематиці Шевченкіани, Холодного Яру та Коліївщини. Побачити на власні очі його мистецьку палітру запрошують усіх охочих. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та любіть нашу Україну. До зустрічі в ефірі.